Показывают представители Федерации кунг-фу Украины. Боже, девчатка! Скільки їм років? Мастер спорту. Скільки їм років? Не знаю, неудобно задавать вопросы девушкам. Ладно, давайте дивись. Ай-яй-яй-яй-яй! Я б назвався... Камеру не розбити. Ой! Казала, я тобі не хочу з тобою знайомитись. Боже. Друг друга. Слухайте, браво, браво, дівчата, браво! Якби мене зараз... Згадав, я не знав... Скільки вам років, скажіть чесно? 15-17. 15-17? Боже, дівчата, ідіть ростіть. Чекайте, скажіть мені, а за кого ви так б'єтеся? Де той мужчина? Є такий мужчина, за якого ви б'єтеся? Ні. Нема? Ну добре, біжіть, мої хороші. Так от, Боже, я уявляю, якби дівчата отак билися за якогось хлопця, то страшне щось було б.